Хто потруїв котів? Із таким питанням до поліції звернулися мешканці Черкас. Там кілька десятків котів загинули від отрути. Місцеві підозрюють у вбивстві тварин сусідку. Чому роблять такий висновок та що відповідає на закиди сама жінка, Яна Лимаренко розповість. Перший день я вийшла, дуже сильно було всипані ці колеса. Ірина показує білу речовину, якою всипаний двір та підвал. Порошок знайшла її у мисках для безпритульних котів. Тоді й зрозуміла, чому у їхньому дворі гинуть тварини. Так же багато років, бачиш. Я сама 2 роки тому спасала кота. Речовина на запах схожа, як хлор. Люди переконані, що розсипає отруту місцева мешканка. І вона на протязі 20 років займається травлею животних. Вона їх просто убиває, унічтожає шпарить кип'ятком. Останній час вона просто просипала хлорку по всьому периметру дома. Тут будинку повністю все було засипано. Дитяча площадка була засипана, підвали були засипані возле під'їзду. Через порошок гинуть і безпритульні, і домашні тварини. Нахожу ото сосиска варена, надвоє розділена, і половинку оцю. На ці половинки 3 надрізи білим порошком насипано. Це прямо ще велика біль. 17-го числа я його ввечері погодувала, проходила повз ще одного кота, а на ранок він уже все. Та й зоозахисники кажуть, разом із поліцією отримали зізнання від мешканки будинку, що, мовляв, то вона нищить котів. Вона не заперечувала, що вона робила такі дії, і ще й сказала, що вона була не одна. Просто ніхто ніколи не піднімав на поверхню це питання. Скільки десятків чи сотень тварин загинуло, ми не знаємо. Підозрюють в отруєнні жительку цього будинку, 85-річну пані Ольгу. Пенсіонерка скаржиться, що на зібрання мешканців її не запрошували. Пояснює, що тварин не вбиває, хоч їй не подобається місце їхнього годування. І риба, і голови з риб, і м'ясо, і кішки. І кишки. І кишки. Ага. Що хочеш? Може, хтось насипав. Людей, які не можна. Нельзя ж теж травити. А вони представили, що котиків травлять. Та нащо, хто тут їх травить? У поліції кажуть, що отримали зо 2 десятки заяв від мешканців цього району щодо отруєння котів. Але кримінальне провадження ще не порушували. Передбачено покарання у вигляді арешту терміном на 5 років, тобто 6 місяців, або обмеження волі на срок до 3 років. Якщо такі дії вчинялися у присутності малолітньої чи неповнолітньої особи, то тоді передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на термін до 5 років. Місцеві вимагають у поліції притягнути до відповідальності винного в отруєнні котів. А доки чекають допомоги правоохоронців, розклеїли на будинки попередження, щоб усі звертали увагу на отруту. І жертвами випадково не стали і діти. Яна Лимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаси, 5 канал.